Слава Україні! З вами Євген Конішевський, і в сьогоднішньому огляді хочу познайомити вас з таким девайсом, як рогатка для прикормлювання. За основу візьму бренд Stonfo, тому що в них дійсно неймовірний великий асортимент цього девайсу. Тому давайте розпочнемо. І так, перше – це матеріал корпусу. У Stonfo вони виконані як з алюмінія. Алюміній, тому що надійно, з ним нічого не трапляється. Так і з пластику. Що один корпус, що другий, важать зовсім мало. Тобто навіть дитині з ним впоратись буде без всіляких проблем. Саме основне в рогатці – це резинка. І не просто так, вони от різних кольорів. Чим темніший колір, тим він більш жорсткий. Чим більш жорстка резинка, тим вона дає змогу нам нашу прикормку відправити на більшу відстань. Чорна резинка в нас сама жорстка. Далі йде зелена і далі йде синя. Уже після синьої червоненька. Завдяки чому вона все ж таки жорстка? По-перше, це діаметр самої резини. Вона обов'язково має бути всередині пустою. Для того, щоб кріпитися на корпус рогатки і таким самим кріпленням кріпитися на корзинку, в яку ми кладемо прикормку. Так ось ця жорсткість залежить від основного діаметру та діаметру стінки. Як я вже сказав, у чорного вона буде більш жорстка, далі йде синя. Також більшість виробників в комплект кладуть звичайні монтажні стяжки. Навіщо, ви подумаєте? Дивіться, у нас оці всі кріплення, вони не затягнуті. Тобто після того, як ви купуєте рогатку, моя рекомендація – зразу їх затягнути. Перший час можна користуватися і без стяжок, але з часом резина розтягується і може вислизати з цих кріплень. Тому беремо просто-напросто нашу стяжку і це все діло ось так от закріплюємо. Закріплюємо два елементи, які в нас йдуть до корпусу, і два елементи, які в нас йдуть до нашої корзинки. Як ви бачите, вони всі різні і як обрати ту, яка вам потрібна? Давайте по порядку. Перша конструкція – це ось така от маленька, майже закрита корзиночка. Ця корзинка в першу чергу потрібна для того, щоб відправляти на нашу точку лову якісь живі компоненти. Тобто беремо там десяточок опаришів, закинули і по поплавку влупили, так? Далі трошки більша корзиночка. Всю корзинку можна кинути як і живі компоненти, так і закормочний шарик якийсь. Далі отака от конструкція. Ця конструкція чисто під закормочні кульки. Тобто зробили кульку, вклали, відправили її. За кормочними кульками є такий нюанс, що, наприклад, чорною жорсткою резинкою у вас прикормочні шарики можуть розлітатися в повітрі. Тому що резина жорстка, відправляєте ви на дальню відстань, вона просто-напросто розривається в повітрі. Щоб такого не траплялося, в нашу прикормку додаємо просто трішечки більше води, щоб кулька не розвалювалася. Або просто-напросто користуємося шароліпками. Коли під тиском, під силою вліпиться, формується шар, тоді з ним нічого не відбувається. Далі йде ось така от змішана корзинка. Такою корзинкою класно відправляти як закормочні шари. Вона, бачите, трошки продовгуватої форми. Можна класти шари не круглі, а продовгуваті. Тобто ми їх ліпимо тоді, коли рибалимо на течії. Коли течія зносить круглу кульку до того моменту, як вона впаде на дно. А з овальною такого не відбувається. Тому оця от корзинка саме для цього. Також в цій корзинці дуже зручно закидати якісь зернові. Тобто це може бути кукуруза, перловка, горох. Але знову таки, якщо це все буде відбуватися на чорній жорсткій резинці, то ваше закормочне п'ятно, якщо ви будете там стріляти на 30 метрів, воно буде дуже розкидано. Якщо вам потрібно все ж таки більш точечно вдарити, то рекомендую для зернових використовувати все ж таки якусь корзинку меншого розміру, тому що все-таки з сею можуть бути нюанси. Також Stonfo слідкує за своїми продуктами, і саме такий от швидкозношуваний елемент – це резинка. Справа в тому, що на оцих от елементах з'єднання з часом, з впливом сонця, це все діло пересихає і відривається. Воно може відриватися один раз, ви насунете його знову, закріплите знову монтажною стяжечкою, але з часом оця резинка після декількох порвань, вона просто-напросто вкорочується. Чим коротша резинка, тим її складніше розсягнути і нею складно точечно кормити. Тому резинка – це розхідник, і у Stonfo є ось додаткові, які також в комплекті продаються зі стяжками, що, на мою думку, дуже зручно. Якщо ж ви хочете продлити термін експлуатації своєї резинки, щоб з нею нічого не сталося, дам вам кілька порад. По-перше, не зберігайте резинові елементи на сонці, тому що від сонця резина дуже швидко втомлюється. По-друге, не запихуйте, де резина просто-напросто буде заломлюватись. В таких місцях вона тут дуже швидко зношується. Сподіваюся, що сьогодні тему підбору риболовної рогатки для вас відкрив і трішки познайомив вас з асортиментом компанії Stonfo. З вами, як завжди, був Євген Конішевський. Підписуйтесь на канал. Побачимось.